Цьогорічний перший місяць осені завчасно готує чернігівців до зими, зокрема і у їхніх квартирах. Літня спека змінилась осіннім холодом, а централізоване опалення чернігівцям ще, як кажуть, не світить. Влада економить і чекає бабиного літа. А що ж думають містяни? Чи хочуть вони завчасно пускати тепло у власні домівки? Потрібно, бо дуже холодно, вже плюс 3, плюс 4, дуже холодно, особливо якщо це перший поверх і він... Ніде немає ні балкону додаткового, нічого, то дуже холодно. Та можна потерпіти. Я думаю, що ще просто буде тепло. Ще бабі літо повинно прийти. А як же, коня, як же, потрібно. Чому? Холодно? Холодно, дуже холодно. Потрібно включати опалення обов'язково. Чому? Тому що холодно в будинку, як можна жити в холоді. В моєму будинку автономне опалення, то воно вже вімкнене. Ну, десь тиждень. Без нього як буде? Дуже некомфортно. Можна і листопада почекати. Зараз прогноз погоди ви дивилися, там потепління йде. Ну це можливо через те, що я живу в цегляному будинку, кажуть, панельних трохи скрутніша ситуація. Ну, наприклад, ми живемо в панельному домі, дуже холодно. Якщо якби взяти з мислю, що оздоравлюватися, да, свіжий воздух, то ми якби в шубці, в валенцях, по старинці. Да ще не треба. Чому? Еще тепло будет. И вот это вот отмазки нашей верхушки, что еще будет бабье лето, будет тепло, топить воздух, вот такое вот, все это не очень как-то солидно. А у нас автономное отопление, можно уже включать в принципе. А я думаю, что еще можно чуть-чуть потерпеть, при том, что в субботу будет плюс 16, так что мы ждем бабье лето.